До 3 зросла кількість загиблих внаслідок нещодавнього обстрілу Хмельниччини. Під уламками зруйнованої будівлі рятувальники знайшли тіло чоловіка. І наразі пошукові роботи, які тривали 2 доби, завершено. Про роботу рятувальників та наслідки ударів у нашому сюжеті. У понеділок під час ранкової атаки рашистів по Хмельниччині сили ППО збили 3 ворожі ракети. Внаслідок обстрілу постраждали інфраструктурні об'єкти у Шепетівській та Хмельницькій громадах. Разом з тим противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тіла загиблих рятувальники виявили під час ліквідації наслідків атаки у Хмельницькому. Ще 2 постраждалим надано меддопомогу без госпіталізації. У житлових будинках та навчальному закладі вибито 10 вікон. Найбільше пошкоджені об'єкти приватного бізнесу. Бачите, що робиться? Вигорання на складах і пошкодження, значне пошкодження продукції, руйнування складів, руйнування вікон. Місцеві жителі із жахом пригадують той ранок. Приблизно о 7:40, це був, напевно, 4-й вибух, який я чув. У мене трошки навіть дом задрожав. В принципі, все. Ну, я стояв за 2 стінами. Де, куди, що прилетіло, я не бачив, та якби навіть бачив, не сказав. Невіста ж з дітьми вдома, то в коридорі їх накрила одіялом, бо, каже, мамо, чую, що вже близько. І вікна повідкривала, каже, холод то холод. Молилися з сестрою, з мамою. Та більшість людей після оголошення тривоги перебували в укриттях. Після обстрілу в будинках зникло світло, було змінено рух громадського транспорту. Енергетикам довелось відновлювати електропостачання на 20 вулицях. Рятувально-пошукові роботи продовжувались до ранку, адже під завалами, ймовірно, можуть бути люди. А комунальники і досі долають наслідки негоди, яка вирує в області вже 3-ю добу поспіль. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.